Я попросила би вас звернути увагу на два питання, які би я хотіла порушити. Перше питання – це, звісно, підтримка в парламенті резолюції по засудженню дій Російської Федерації по викраденню, вивезенню, депортації українських дітей. Ми маємо таку ж резолюцію, вже яка зробила парламентська асамблея Ради Європи. І реально дуже просимо теж в парламентах теж зробити подібні такі заяви, резолюції або постанови. Це перша. І друга, я думаю, що це буквально для нас є дуже важлива тема, це невизнання легітимності виборів Російської Федерації в березні місяці. Вибори вони хочуть планують на окупованих територіях тимчасових, тобто на наших територіях проводити. І ми взагалі вважаємо, що третій термін, який хоче зробити зараз собі Путін, є, в принципі, неприпустимий. If Ukraine resists and if Ukrainians win, so Moldova is in safety.